Добрий день. Ситуація на сході з обстрілами трохи стала легшою. Члени, точніше родини, які втратили члена учасника бойових дій, можуть позбутися пільг. Дивитися випуски СТН на телеканалі «Київ», студії Олекса Кіпкала. Отже, ситуація на сході дещо стабілізувалася. Противник зменшив кількість обстрілів українських військових. Проте речник з питання ТО Андрій Лисенко зазначив, що Мінські угоди ворог досі не виконує. Противник продовжує використовувати заборонену зброю. Вчора цілий день тривав бій у Широкиному. Бойовики ведуть обстріли з підконтрольної їм Саханки та з південної частини самого Широкиного. На Донецькому напрямку сепаратисти проявляли активність в районі аеропорту та у західному передмісті Горлівки. В районі селища Золоте на Луганщині терористи обстріляли блокпост українських військових. Також наші солдати за минулу добу зафіксували 5 польотів безпілотників ворога. А втрат серед українських військових немає, поранено 3 бійців. У штабі АТО також попереджають, терористи готують провокації на 9 травня. У день перемоги, 9 травня, бойовики мають наміри розстріляти мирну демонстрацію в Донецьку. В цьому терористичному акті ворог заздалегідь звинуватить сили антитерористичної операції, використає кров мирних мешканців Донбасу як привид для масованого наступу на українські позиції в районі населених пунктів Широкине, Піски та Станиця Луганська, тобто з 3 напрямків. 22-23 травня у Києві пройде друга міжнародна виставка «Волонтерський воєнпром». Там виставлять нові розробки обмундирування, засобів захисту, продовольства, медичного забезпечення, засобів зв'язку, оптики і аеророзвідки європейських та вітчизняних виробників. Свою підтримку заходу вже висловили і Міноборони, і Укроборонпром. Також на виставці буде можливість винахідникам продемонструвати свої відкриття. На цій виставці буде відкритий прийомний зал, приемная комната переговоров, в которой все изобретения, которые сделаны за время ведения боевых действий, смогут быть представлены. Представителями Укроборонпрома будут проведены переговоры с изобретателями, с теми людьми, которые имеют что представить для концерна, и с теми людьми, которые понимают, что наша техника, наше оружие пока что еще далеки от совершенства. З 1 червня родини, які втратили учасника бойових дій на Сході, не зможуть користуватись багатьма пільгами. Про це повідомив правозахисник Гельсінської спілки Максим Щербатюк. У першу чергу це стосується безкоштовного проїзду. А з 1 липня розпочнеться обмеження пільг на оплату комунальних послуг. Скористатись знижкою 50% зможуть лише ті сім'ї, дохід яких не перевищує 1710 гривень на родину. За словами правозахисника, також на сьогодні проблематичним залишається процес отримання статусу учасника АТО. Наразі держава працює над вирішенням цих питань. Розробляються зміни до постанови Кабінету міністрів та зміни до законодавства. А втім, питання відміни пільг потребує додаткового розгляду. Держава не задумується, зокрема, щодо, скажімо, цих обмежень по пільгам, які стосуються 1710 гривень. Тому що вони, ну, якби стосуються величезної кількості категорій. Вони фактично стосуються всіх пільговиків, які є в Україні, в тому числі, якби, ну, якби цієї категорії. Але враховуючи важливість, ну, якби цих людей і, ну, якби степінь пріоритетності їх, мені здається, для цієї категорії важливо було би, ну, принаймні, або відстрочити ще це вступ цих норм, або якимсь чином зробити, ну, скажімо, перехідний період. Заборону рухатись під номерними знаками ПТН-ПНХ відомий волонтер Народного тилу Георгій Тука вважає недоречною. Він нагадує, що процедура ввезення і легалізації автівок для АТО досі не спрощення, тож незрозуміло, яким чином перевозити автівки, перегнані для антитерористичної операції території України з заходу на з заходу на схід. За інформацією Георгія Туки, всі 100% автівок, які закуповує Народний тил, йдуть на передову, насамперед для спецназу. Волонтер наголошує, що держава нічого не робить для того, аби впорядкувати процедуру ввозу та реєстрації. Таким чином блокується робота сил спецоперацій. До уваги водіїв, нагадуємо, що на мосту біля метро Святошин частково обмежений рух. На цій ділянці проспекту Перемоги розпочалися ремонтні роботи. Корпорація «Київавтодор» звертається до водіїв з розумінням поставитися до тимчасових незручностей та за можливістю обирати інші маршрути руху.
Відновлюють покриття проїжджої частини та тротуари. Буде замінений асфальт і відремонтована сама конструкція шляхопроводу. Роботи триватимуть до серпня. На цей час рух буде організований лише по двох смугах, що сильно обмежить пропускну спроможність проспекту Перемоги. Об'їхати цю ділянку можна по вулиці Стеценка та Борщагівській. Від сьогодні до 20 серпня не курсуватиме тролейбус номер 7. На цей час організований тимчасовий автобусний маршрут номер 7ТР. У ньому можна користуватися тролейбусним проїзним квитком. В залежності від того, які види робіт будуть виконувати, буде залежати від того, які смуги руху будуть перекриті. До свята Дня Незалежності ми порадуємо жителів столиці, ми порадуємо вже поновленим покриттям до метро Нівки і по шляхопровіду Святошина. І вже сьогодні в ранкову годину пік на проспекті Перемоги в районі Святошина утворився величезний затор. Зважайте на це, щоб не втрачати свій час. У ДСНС поінформували про радіаційний фон у Києві після пожежі у Чорнобильській зоні. Станом на 20-го понеділка у Києві та в зоні відчуження рівень безпечний. Зокрема, у столиці 12 мікрорентген на годину, безпечний рівень до 30. У місті Чорнобиль 24 мікрорентгени на годину, а допустимий рівень до 50. На промисловому майданчику Чорнобильської АЕС 59 мікрорентген на годину при встановленій нормі до 140, йдеться у повідомленні. Вогнеборці ліквідували займання двох автомобілів. Близько 12-ї ночі у дворі 20-поверхового житлового будинку на вулиці Панельній, 3, загорівся автомобіль Volkswagen Passat та Peugeot. Рятувальники з'ясували, що спочатку зайнявся Volkswagen, а потім полум'я перекинулось на іншу машину. За 20 хвилин вогонь загасили. Ймовірно, причиною пожежі є коротке замикання електродротів. Проте остаточну причину встановить слідство. Жертв та постраждалих немає. Також близько півночі у столичній багатоповерхівці загорівся ліфт. Пожежа виникла у шахті 16-поверхівки на вулиці Вишгородській, 30. Ну, ДСНС повідомляють, що раптово зайнялася ліфтова кабіна на рівні 8-го поверху. Окрім того, в результаті стікання розплавленої обмотки тросів підйомника зайнялося сміття на дні ліфтової шахти. В результаті пошкоджена кабіна, двері загального коридору 8-го поверху, кіптєва вкрила коридори на двох поверхах. Ніхто не постраждав. Сходи вишиванка. На Оболонській набережні поблизу будинку номер 15 з'явився новий арт-об'єкт. Місцеві мешканці розмалювали сходи, які ведуть до Дніпра. І відтепер там зображені вишиті троянди. Спочатку квіти були сині через те, що випадково закупили не ту фарбу, повідомляє видання «Сьогодні», але їх швидко перефарбували. Над створенням трафарету художниця працювала кілька днів. Він складається з 300 деталей, і його розмалювали 7 людей. Впорались за 3 години. Сходи планують ще домалювати люмінесцентною фарбою, як тільки знайдуть на це гроші. Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «У центрі уваги». Її вестиме Наталя Денисенко. Олесо, даруйте, я тебе вітаю! Медова. Це новини, зараз програма «Громадська приймальня», трошки збився. Отже, Лейла, хто в тебе в гостях? Ну і про що, звісно, будете говорити? Наталя Денисенко буде о 16.20. Ні, сьогодні не о 16.20 Наталя Денисенко, о 16.20. До речі, для вас всіх, шановні глядачі, ми продовжуємо проєкт, який створювали протягом місяця. Мали нагоду поспілкуватися з надзвичайним повноважним послами європейських країн, які нині представлені у столиці. Зокрема, сьогодні, вчора я мала нагоду, ви бачили, я сподіваюся, цей ефір, тому що досить активно його анонсувала. Вже поспілкувалася з надзвичайним повноважним послом Королівства Бельгія в Україні Люком Якобсом. Сьогодні продовжимо 16.20, тому долучайтеся. Наталка Денисенко буде працювати одразу після тебе, Олекса, о 17.00. Так що, а у цій годині ми спілкуємося з депутатом Київської міської ради, сьогодні поспілкуюся з Марком Гресом, тому прошу всіх активно долучатися, ми поспілкуємося, цікаві теми піднімемо, тому я сподіваюся на активність киян. Дякую, Олексо. Спасибі, Лейло, вдалого ефіру. У мене все на цю годину, наступний випуск о 17.00. Зараз Руслан Свірін з новинами спорту. Вітаю вас, шановні друзі. На Олімпійській базі у Конча-Заспі тривають завершальні тренувальні збори дівочої збірної України з боксу. За 3 дні дівчата вирушать до Піднебесної, а після тижня акліматизації – до Тайпею на чемпіонат світу серед молоді і юніорів. Під орудою старшого тренера Сергія Данилєва до Мундіалю готуються 13 дівчат 16-17 років. Усі вони сповнені бажання довести у рингу свою перевагу над суперницями.
Керівництво команди традиційно постало перед проблемою браку фінансування. Дівчата змагатимуться у борг, який згодом відшкодує Міністерство спорту. Знайти 1300 доларів для кожної з дівчат – непросте завдання для тренерів. Наставник жіночої збірної України Сергій Гордієнко зізнається, скрутні часи впливають на склад команди, дехто переходить до збірних інших країн. Тож важливо зберегти цих перспективних дівчат для України. Тренер должен думать про работу, про тренировки, как подготовить спортсменку. А когда еще на тебе висит груз ответственности, чтобы найти средства, совмещать это все дело, это очень сложно. Тем более, если ты находишься вдали от дома, на сборах, на соревнованиях, а как ты найдешь деньги, где? В другом городе? Это же надо с кем-то встречаться, разговаривать, что-то рассказывать. Я думаю, что государство поддержит нас для того, чтобы сохранить этих спортсменок, чтобы они не уходили в другие страны, а оставались у нас и боролись, завоевывали медали для нашей страны, для Украины. Я считаю, что нет сильных соперниц. У каждой две руки, перчатка, капа, шлем, так же, как и у меня. Поэтому там уже решает, кто больше проводил тренировок. В ринге все с первого раунда, как бы чуть-чуть начинаешь понимать, с кем ты боксируешь, что можно применять в бою. Вот, и оцениваешь свои шансы. У Києві визначилися лауреати 7-го всеукраїнського конкурсу спортивної фотографії «Спортивні миттєвості». Професійні фотографи, аматори і діти представляли свої роботи у конкурсі. Творчість оцінювати непросто, параметри розмиті, одному подобається жовте, іншому – синє. Але справжнє мистецтво завжди складається з напіввідтінків і не тільки палітри фарб, а й емоцій. У номінації «Професіонал» найкращою визнано світлину Сергія Куранова з Луганщини. А наймолодшим лауреатом конкурсу став 10-річний Ігор Тупчій з Київщини. Третє місце серед дітей до 16 років. У цьому віці інший підхід до вдалого знімку, ніж досконале знання теми. Ігор займається фотографією 3 роки у гуртку «Креатив» в Тараші. Щодо майбутньої професії ще не замислювався, але скоріше вона буде пов'язана з фотографією, ніж зі спортом. Я люблю футбол, підтягуюсь на турніку, але не можу нікуди записатися, бо здоров'я не дозволяє. В школі як справи? Я відмінник. Зарядку вранці робиш чи ні? Зарядку ні, а так я займаюся спортом. І на вихідних, коли я пороблю уроки, то мама дозволяє там вийти погуляти там, футбол з сусідами. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить. Thank you.